Без загиблих та поранених, але з обстрілами. Так минула доба на сході. Окупанти й далі порушують перемир'я. Стріляли переважно з кулеметів і гранатометів. Важке озброєння мовчало. Артем Сорокін наживо зі студією. Артеме, чи є хоч десь спокій на фронті? Віта, добрий вечір. Тільки на Луганському напрямку бойовики дотримуються так званого шкільного перемир'я минулої доби. Там не зафіксовано жодного обстрілу. У той самий час, як на інших напрямках, терористи 22 рази відкривали вогонь по українських позиціях. Хоча бойовики частково і зменшили кількість обстрілів, досі гаряче поблизу селища Лебединського, що на Маріупольському напрямку, не вщухають обстріли і на Донеччині з гранатометів ворога тив на підступах до Майорська та Луганського. Ми ж сьогодні заїхали трохи далі за Авдіївку. По Донецькій трасі за крайнім блокпостом українських військових є крихітне селище Дачі. За дачами через кілометр вже окупована Ясиновата. Скажу відверто, моторошне місце. Мешканців там не лишилося взагалі з одної простої причини. У всьому селі нема жодного цілого будинку. Якщо шкільне перемир'я десь і діє, то, напевне, не в них, кажуть військові, що тримають тут оборону. Між дачами та окупованою Ясиноватою Донецька фільтрувальна станція, що забезпечує питною водою Авдіївку, Ясиновату та ще з десяток населених пунктів. Згідно з мінськими домовленостями, територія, де вона розташована, має бути сірою, ніким не контрольованою, аби уникнути в тій зоні бойових дій. Втім, бойовики порушили всі угоди і встановили на ДФС великокаліберного кулемета, звідти й гатять. Ми не можемо стріляти в ту сторону, серед тому що там фронтів селища Дачі є двоє бійців, на яких я не міг ні в чому себе звернути не уваги. Стріляють, тому що для них нічого тут нема світлого. Так само ця Донецька станція фільтрувальна. Ми не можемо її взяти під контроль, тому що для того, щоб це зробити, знову ж таки, це має бути військова операція, можуть загинути цивільні люди. А вони просто виїжджають, ставлять там танк на території цієї станції, стріляють. Знаючи, що ми зможемо туди стріляти. Серед оборонців селища Дачі є двоє бійців, на яких я не міг не звернути уваги. Брати Ярослав та Владислав Шульгани з Чернігівщини. Двійнята. Один народився на півгодини пізніше за іншого, і тепер на війні той, що молодший, за командира старшого. Обидва воюють з 14-го року, пліч-о-пліч нині. Ярослава з Владиславом плутають ще зі школи. Курйози стаються і нині, коли командир відряджає братів на бойове завдання. Кулеметник він, а він путав за мною. Інструктором поставив його. Інструктором мене поставив на БТР. Ну що ж, приходилося хлопцям теж показувати. А ти що сказав? Каже, це не я, да? Я кажу, брат, це не я, брат. Хто ж головний? Той, що старший на півгодини, чи той, в кого звання вище? Як так сталося, що брати опинилися на війні ще й в одному підрозділі? І зрештою, яким був бойовий шлях двійнят? Дивіться вже у вікнах о 22-й. Віто. Артеме, дякую. Це був Артем Сорокін і новини фронту.